Як повідомив голова облдержадміністрації Віктор Микита, протягом 2021 року на Закарпатті вдалося втілити в реальність 4 важливі проєкти спортивного спрямування. В обласному центрі у класичній гімназії провели капітальний ремонт басейну, під час якого замінили чашу, технологічне обладнання, влаштували нове покриття тощо. За словами очільника краю, реконструкцію завершили у спортзалі в СМТ Міжгір'я, Ужгородському «Спартаку» та ДЮСШ у Мукачеві. На цих об'єктах підрядні організації виконували всі етапи робіт, аби заняття спортом стали доступнішими та більш зручними.